бюджет Андрія Сайчука про тендерних чемпіонів, тих, кому, незважаючи ні на які проблеми, вдається заробляти мільярди на державних закупівлях. А потім продовжимо розмову з керівником проєкту «Наші гроші» Олексієм Шалайським. Бізнес і влада. Влада і бізнес. Фактично ці слова стали синонімами для сучасної України. В цьому немає чогось унікального. Ще Карл Маркс писав у дослідженнях економік азійських країн про характерне для них злиття власності і влади. Віктору Януковичу і його команді знадобилося менше 3 років для того, щоб побудувати Азію 19 століття, про яку писав Карл Маркс, в сучасній Європі. Свідчення цього – наступні рейтинги. Десятка бізнесменів, які найбільше заробили на платниках податків цього року, за версією журналу Forbes Україна, виглядає так. На першому місці солідним відривом Олександр Янукович, син президента. Він освоїв держзамовлень на майже 10 мільярдів бюджетних коштів. Його успіх підтверджує і інший рейтинг – сотня найбагатших українців, яку щороку складає тижневий кореспондент. Там, щоправда, Янукович молодший зі статками у 133 мільйони доларів, наразі лише 61-й, хоча й піднявся майже на 10 позицій порівняно з минулим роком. Але реальні капітали президентського нащадка можуть бути значно більшими. Видання оцінювало будівельний бізнес Януковича. Натомість Олексій Грибановський, який укладав рейтинг Forbes, переконаний, що основні гроші син Януковича заробляє у вугільній галузі. Уголь – це та отрасль, яка постійно, як чорна діра, в яку держава всього на незалежності закачувала гроші. На шахти за шахтером, на закриття нерентабельних шахт, на їх реконструкцію. Другий в рейтингу тендерних чемпіонів – Рінат Ахметов, якому перепало держзамовлень на 7 мільярдів гривень. А от в рейтингу кореспондента – донецький мільярдер, як завжди, перший. І його гендікап виглядає нездоланим. Найближчий переслідувач в рейтингу – Ігор Коломойський – має майже втричі менші капітали. Щоправда, порівняно з минулим роком статки Ахметова скоротилися на третину. Сталося це насамперед через здешевлення українських активів в цілому. Бізнес, клімат і макроекономічні ризики в країні ростуть, відтак вартість українських підприємств падає. Щоправда, дехто зміг і в цих умовах помітно збільшити статки. Окрім сина президента, це, скажімо, номер 5-й Дмитро Фірташ, майже на мільярд доларів, або 15-й в рейтингу Сергій Тігіпко з 535 до майже 800 мільйонів доларів. Тільки ті люди, або, як ми їх називаємо, сім'ї, наближені до президентської сім'ї, чи сім'ї, які розпоряджаються коштами міністерств, тільки вони зараз можуть, принаймні, підтримувати на якомусь рівні свої капітали або ще навіть незначною мірою їх збільшувати. Третій номер в рейтингу Forbes – це темна конячка, маловідомий Олександр Тесленко. Його немає в переліку сотні найбагатших українців, і це різко контрастує з майже 3 мільярдами державних замовлень, освоєних цим бізнесменом. Відповідь проста. Тесленко – це Альтком. А Альтком – це компанія, яка забрала собі без жодного конкурсу вольовим рішенням віце-прем'єра Бориса Колєснікова левову частку всіх тендерів до Євро-2012. Сам Колєсніков, 25-й в рейтингу кореспондента, свою причетність до Альткому спростовує. У порядник цьогорічного топ-100 найбагатших українців Олександр Пасховар відзначає, що особливість українського рейтингу – надзвичайно висока олігархізація української економіки. Активи золотої сотні багатіїв дорівнюють 40% ВВП України. Навіть сусідній Росії з її державно-олігархічним устроєм цей показник удвічі менший. Причому 5 перших українських скоробагатьків мають активи, які дорівнюють статкам решти 95. Главный вывод из этого рейтинга это тотальная концентрация в одних руках бизнеса, а там, где тотальная концентрация в руках бизнеса, там практически умирает какая-либо конкуренция. Ну, нет конкуренции. Ну, и как бы, а дальше уже виводи вже чисто математичні. Четверте і п'яте місце в рейтингу Forbes «Тендерні чемпіони» – це вже згадуваний Дмитро Фірташ і земляк чинного президента Юрій Іванющенко, 18-й номер в списках кореспондента, які поділили на 2 тендери на ще близько 5 мільярдів бюджетних коштів. Голова Комітету економістів України Андрій Новак переконаний, що навіть катастрофічна ситуація в економіці не спонукає нинішню владу і зрощений з нею бізнес зменшити апетити. Час перебування у владі збігає, і, очевидно, є рефлекс максимально ще використати той час, який залишився, для самозбагачення. Тобто така досить примітивна інтелектуальна конструкція, якщо її взагалі інтелектуальною можна назвати. Тобто рефлекс своєї кишені, він дорожчий за будь-що. Андрій Сайчук, Антон Деркач, ТВАЙ.